Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Батько загиблого на Донбасі військового вимагає компенсацію від Росії як держави-агресора. Оновлену громадську раду при Дніпровській міській раді очолив Геннадій Корбан. Кінець обсервації. У Нових Санжарах завершився карантин евакуйованих з Уханю українців. Червоні, блакитні та жовті. Кожен вид громадського транспорту в Дніпрі матиме фірмовий колір. Міжкультурний обмін у Слобожанському. Волонтери Корпусу Мира з Америки познайомили молодь зі своєю діяльністю. Компенсація за смерть сина від Росії. 22-річний Євген Корнієнко загинув на Донбасі у 2014 році. То був бій під Вуглегірськом. Побратими кажуть, осколок поцілив жені просто у серце. Батько загиблого Анатолій Корнієнко спочатку пішов служити у підрозділ сина і став найстаршим десантником України. Тепер вимагає компенсацію за смерть сина від Російської Федерації як країни-агресора. Які подальші кроки Анатолія Корнієнка та чи є перспектива у справи, розкаже Владислав Яценко. Євген Корнієнко служив у 25-й повітряно-десантній бригаді. У 22 його призвали до війська під час першої хвилі мобілізації. За плечима вже була строкова служба, а в зоні АТО Женя пробув 5 місяців. Він брав бої в Артемовське, потім Красний Лиман, Шахтюрськ. І після Шахтюрська ж вони йшли, половина людей йшла на Саур-могилу, а їх відтягнуть сили, щоб зачистити Углегорськ. Після зачистки міста Углегорськ російські війська накрили їх мінометним обстрілом гранатометним, і вони попали під обстріл, і загинуло 11 чоловік, і 39 було ранено. Після загибелі сина Анатолій Корнієнко сам пішов до військкомату проситися в синову бригаду. У десант беруть лише до 40, та Корнієнку вдалося переконати, що у 58 років воювати спроможний. Відтак 5 років прослужив у 95-й. Пройшов комісію з горем пополам і попав у перший батальйон 25-ї повітряно-десантної бригади. Почав служити з 19-го. Грудня 2014 року і закінчив 22 листопада 2019 року. Увесь цей час Анатолій Корнієнко намагався довести, що його син загинув через російську агресію. Близько року збирав необхідні документи і майже 3 роки справу розглядали в індустріальному райсуді Дніпра. Серед доказів – медичний висновок щодо причин загибелі та документи, що підтверджують обстріл. Рішення на користь батька. Це по судах був дуже довгий шлях. Ну, поки збирали ж документи, поки всі ж ті відео, СБУ, що ну, Путін що сказав, вести війська, Крим. Ну, поки зібрав все. І потім один суддя помінявся, другий, потім третій суддя взагалі не хоче приймати, тому що, ну, коротше, як вам сказати, немає судової влади, яка б захищала українця. Правозахисниця Марина Кіптіла, яка допомагає пану Анатолію із позовом, зазначає, в Україні взагалі відсутній механізм стягнення такого відшкодування з іншої країни. Та й саме рішення районного суду не дає підстав вимагати компенсацію від держави-агресора. Тож на черзі звернення до Європейського суду з прав людини. В даному випадку необхідно звертатися безпосередньо до Європейського суду у зв'язку з порушенням, по-перше, статті 2 конвенції – це право на життя. Та також будемо зазначати про порушення статті 3 конвенції, оскільки це заборона катування у зв'язку з тим, що для батька це дійсно дуже важка втрата. Адвокатка Юлія Полєхіна розповідає, схожі звернення громадяни України вже подавали, але рішень поки немає. Такі звернення, переконана Юлія, корисні для держави в контексті встановлення історичної правди. Документування порушень прав людини – це в першу чергу йде не розслідування, це саме фіксація вже існуючих порушень для історичної правди. Тобто ми маємо це знати, ми маємо це розповсюджувати, ми маємо про це говорити, не прощати.
І люди, які винні в цьому, мають бути покарані. Це буде в майбутньому, але це буде. Розмір компенсації має визначити Європейський суд з прав людини. А батько загиблого десантника зауважує, не так важлива грошова компенсація від держави-агресора, як встановлення справедливості. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Цей матеріал журналісти 9 каналу не мали на меті приурочити до якоїсь дати, але співпало. Саме 5 березня минає 28 років з дня народження Євгена Корнієнка. 9 канал висловлює співчуття рідним, близьким і побратимам загиблого. Рада двох Геннадіїв. Геннадій Корбан очолив оновлену громадську раду при Дніпровській міській раді. Кандидата підтримали 28 членів об'єднання. Його заступником громадські діячі обрали Геннадія Грищенка. Окрім цього, вони визначили новий склад членів правління ради та голів 12 комітетів. Засідання відбулося 4 березня. Подробиці в сюжеті Станіслава Пивоноса. Востаннє члени громадської ради Дніпра збиралися 12 лютого визначати новий склад об'єднання. Проте воно залишилося без очільника. Колишня голова Лілія Богачева склала свої повноваження, щоб керувати музеєм супротиву Голодомору. На посаду голови претендували два кандидати – Михайло Богданов та Геннадій Корбан. Переміг Корбан. У відкритому голосуванні його підтримало 28 членів ради. Свою мотивацію новий очільник пояснює так. Ми живемо в обществі, ми живемо в цьому місті. Я люблю этот город. Я хочу что-то сделать для людей. И у меня есть такая возможность. Я хочу ей поделиться. Я с собой все, что я нажил, не унесу в могилу. Понимаете? Как говорится, туда люди уходят с пустыми руками. Поэтому надо что-то оставить после себя. Його заступником обрали Геннадія Грищенка. Крім цього, у порядку денному зборів визначили членів правління громадської ради. Серед них – Волкова Ольга Валерьевна, Мирошниченко Мар'яна Олександровна, Пінчук Марія Вікторовна, Ростовцев Олег Юрійович, Богачова Лілія Володимирівна. Прошу голосувати за список. Ще одним рішенням загальних зборів стало створення посади спікера громадської ради. Її обійме Дар'я Слуцьковська. Вона відповідатиме за комунікацію об'єднання із дніпрянами. Це орган прямої демократії. Він має інформувати людей про свою діяльність і про можливості звичайним простим людям прийти і вирішити свій вопрос. Певної реорганізації зазнали кілька постійних робочих комітетів ради. Тепер їх усього 12. Також обрали і їхніх очільників. Деякі з них вже почали свою роботу. Якими будуть подальші кроки нової громради, вирішать на наступних зборах. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. І далі біографічна довідка про нового очільника громадської ради Дніпра. Геннадій Корбан – персона неоднозначна, тож варто нагадати його шлях у бізнесі та політиці. Геннадій Олегович Корбан народився 24 травня 1970 року в єврейській родині. Батьки були інженерами. Мріяв стати філософом, але вчився в металургійному інституті, далі служив у лавах радянської армії. Вступав до Московського літінституту на факультет драматургії, але врешті екстерном закінчив Дніпропетровську гірничу академію. Працював брокером у Москві, потім у Дніпрі заснував інвестиційну компанію «Славутич Капітал». У кінці 90-х познайомився з Ігорем Коломойським. Став головою наглядової ради Південного гірничо-збагачувального комбінату, членом наглядової ради компанії «Укрнафта». Сконцентрував бізнес на первинній приватизації, торгівлі цінними паперами, будівництві офісних центрів. У 2014-му став керівником апарату Дніпропетровської ОДА, головою був Ігор Коломойський. Після відставки проти Корбана порушили кілька кримінальних справ, зокрема щодо перевищення службових повноважень. У липні 2015-го очолив політичну партію «УКРОП», від неї висувався на проміжних виборах до Верховної Ради України в Чернігові. Отримав у ЗМІ прізвиська «Гречкосій» і «Маршал Гречка», роздавав виборцям продуктові набори. Програв Сергію Березенку. У вересні 2015-го УКРОП висунув Корбана кандидатом у мери Києва, посів 10-те місце.
У біографії Корбана є два нібито замахи на його життя. З жовтня 15-го по вересень 17-го був під слідством, мав звинувачення за 4 статтями ККУ. 23 січня 16-го року під час перебування Корбана в СІЗО СБУ політрада партії УКРОП тимчасово відсторонило його від посади голови. Аналітики вважають, що саме тоді розійшлися шляхи Корбана і Коломойського. На етапі підготовки до місцевих виборів 2020 вони фактично є опонентами. У травні 2016 року суд скасував арешт і надав йому дозвіл на виїзд до Ізраїлю. Після повернення в Україну не мав політичної діяльності. Різні проєкти розслідування називають Корбана рейдером і тіньовим мером Дніпра. Шанувальники вважають його рятівником міста, меценатом і романтиком. У Нових Санжарах завершився термін обсервації людей, яких евакуювали з китайського міста Ухань – епіцентра розповсюдження коронавірусу. Зараження інфекцією у жодного з 72 людей не виявили. Карантин тривав 2 тижні. Разом із евакуйованими українцями до ізоляції за власним бажанням долучилася уже колишня міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Тим часом заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, через те, що в Україні зафіксували перший випадок китайського коронавірусу, уряд планує заборонити проведення масових заходів, конференцій та спортивних подій. Також у планах тимчасово закрити деякі школи на карантин. Станом на 5 березня представники Чернівецької обласної державної адміністрації повідомляють про госпіталізацію ще 2 осіб з підозрою на уханський коронавірус. Напередодні буковинці подорожували Італією. Зразки їхніх аналізів відправили до вірусологічної лабораторії Центру громадського здоров'я для тестування. Медики вкотре закликають населення не панікувати і дотримуватись рекомендацій лікарів. Також вони нагадують, хірургічна маска не є захистом від вірусу. Вона лише заважає розповсюдженню інфекцій від хворого до здорового. Маска, в першу чергу, повинна одягатись хворою людиною, яка має симптоми респіраторної хвороби, оскільки маска зменшує відстань, на яку поширюється при видиху, кашлі, чханні біологічний матеріал, в якому може знаходитись збудник. Бо ми можемо інфікуватись тільки тоді, коли збудник від хворої людини потрапляє на слизові оболонки здорової людини, і там відбувається вже проникнення вірусу в організм. Тому коли люди скуповують маски для захисту, це не є правильним. Маски в першу чергу повинні бути використовуватись наявні вдома для того, щоб коли в людини з'являться симптоми, вона могла одягнути і зменшити поширення збудника на інших людей. Стосовно того, що їх використовують як із цілею захисту, це в першу чергу більш психологічний ефект. Коли людина одягає маску, вона не зашкодить. Так, але і користі воно не буде, і захисту не відбувається. Оскільки хірургічна маска, вона не відноситься, згідно технічного регламенту засобів індивідуального захисту органів дихання, до засобів індивідуального захисту органів дихання. Вона предназначена зовсім для інших цілей. Червоні, блакитні та жовті. Дизайн-код Дніпра дістався і громадського транспорту. Місцеві дизайнери на чолі із головним художником працюють над уніфікованим виглядом трамваїв, тролейбусів, автобусів і маршруток. Тепер кожен вид транспорту матиме свій колір. Хто зна, можливо, з часом ми будемо називати їх трамвайний – червоний, тролейбусний – синій та автобусний – жовтий. Гранатові трамваї, лазурові тролейбуси і жовто-гарячі автобуси із маршрутками. Незабаром у Дніпрі приведуть до єдиних стандартів міський транспорт. За словами головного художника Дніпра, така ініціатива – логічне продовження дизайн-коду. Ми втрачаємо погані вивіски з фасадів, ми втрачаємо жахливий внутрішній вид трамваїв. Всі ж розуміють, як виглядять зараз ці Богдани, маршрутки, навіть автобуси з цими жуткими трафаретами, які і прочесть невозможно, але вони вважають, що цифра побольше, нам більше читається. Вот це теж момент, який потрібно уніфікувати, щоб все виглядало однаково, щоб люди привикли бачити в цьому місці автобуса номер машини, на цьому углу номер дома, а не рекламу.
Одна із задач – зробити громадський транспорт упізнаваним. І кольори, пояснюють автори проекту, не випадкові. Так, наприклад, червоні трамваї руками пересувались по місту ще в минулому сторіччі. Громадський транспорт не лише перефарбують, його оформлять у фірмовому стилі Дніпра. Водночас, каже Сергій Білий, приводити до стандартів кольори транспорту будуть поступово. Ні цілі, та й неправильно було б там потратити час гроші на перекрашування всіх трамваїв. Там в електротранспорті заходить в ремонт трамвай. Он ремонтується, перекрашується, ну перекрашується вже в правильний цвіт. Точно так же і з тролейбусами. З автобусами немножко складніше, це частні перевозчики, якщо вони привозять якийсь бэушний автобус, да, он уже какого-то определенного цвета, то когда они будут его перекрашивать, ну, когда придет время его перекрасить, год-два там, то они его будут уже красить в правильный желто-горячий цвет и все. І оформлять вже по новому, по стандарту. З хаотичною рекламою на самому транспортному засобі теж обіцяють боротися. Точніше, приводити до ладу. Для цього, каже головний художник, із часом обладнають спеціальні місця. Звісно ж, на нових трамваях ніякої реклами не буде, на оформлених. Але ті, які зараз їздять по місту там, з рекламою, мабуть, наверное, еще некоторое время будет ездить, пока он не пойдет в ремонт. Не значит, что на трамваях не должно быть никакой рекламы. Она должна быть очень правильной и в нужных местах, даже внутри. Но то, как это происходит сейчас, этот хаос, так быть не должно. А чи важлива пасажирам естетична складова? Це добре, я б на блакитний, червоний не хотілося. Ну це добре. Ну і не сказати, що зайве, не сказати, що потрібно, що середнє між ними. Тому що, ну, можна сказати, що це буде фішка міста. Я погано бачу, якщо, а за кольорами я краще орієнтуюся. І так, в мене буде вже такий асоціативний ряд за кольором, що мов, о, це маршрутка, це там то, і якось так буде зручніше. Ні, ну це нужно, це нужно наоборот, ну. Ну і плюс к этому, щоб зробили, допустим, коли заходиш, там ступеньок много. Ну, поменше ступеньок, ну, більше як-то навести порядок в цьому. Перший з уніфікованих у місті з'явиться саме гранатовий трамвай. Його обіцяють запустити уже наступного тижня. Чекаємо. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Міжкультурний обмін у Слобожанському. Волонтери Американського корпусу миру познайомили молодь зі своєю діяльністю. Захід відкритий. Послухати історії волонтерства завітало близько двох десятків підлітків. Тож, чим живуть волонтери Корпусу мира, яка їхня місія та що надихає їх залишити Америку і присвятити кілька років розвитку іншої країни, дізнавався Станіслав Пивонос. Знайомтесь, цього жвавого хлопця звуть Майлз. Він приїхав в Україну зі штату Мічиган. Останні півроку він працює в благодійній організації «Карітас Дніпро», проте спочатку два роки жив у селі Носачів Черкаської області. Це було фантастично, каже волонтер, наче в серіалі «Вікінги», бо доводилося рубати дрова сокирою. Після цього Майлз очікував, що вона знадобиться і в Дніпрі. Я взяв мою сокиру, і я був готовий, але немає дрова, і не знаю чому. І коли мої колеги... вони бачили, як у мене є сокира, вони сказали, запитали Майлз, чому у тебе є сокира? І я сказав, дрова, звичайно. Вони сказали, тут немає дрова, Майлз, ти божевільний. Я сказав, ну, можливо, трохи. Окрім цього, Майлзу припали до душі дві страви, які давно мріяв скуштувати. Це сало і холодець. А ще його вразила сміливість українців. Каже, щодня спостерігав за подіями Майдану в новинах і хотів хоч якось допомогти. Україна хоче бути частина Європи. І я вірю, Україна – це частина Європи. І якщо вони хочуть буде частина Європи, вони треба зрозуміти інші культури, як Сполучені Штати. Я можу співпрацювати з дітьми, і ми можемо давати багато інших діяльностей, і я можу пояснити про мою культуру, і вони можуть поділитися українською культурою. Ханна теж хотіла допомагати людям. Це робить її щасливою, каже волонтерка. Вона – соціальна працівниця. Для неї ця зустріч була дуже символічною, адже співпала з четвертою річницею її волонтерства в Україні. До переїзду зі штату Меріленд дівчина майже нічого не знала про Україну і була приємно здивована. Я народилась в Ефіопії, я жила в Ефіопії до 17 років. Я дізналася, що у нас багато таке саме традиція і люди... Таке саме. Ну, ми різні, але вони є, ну,
Мені було дуже легко, тому що у нас багато різних таких самих традицій, і менталітет теж. Коли волонтер живе в самій громаді, це ще більше сприяє міжкультурному обміну, каже директорка молодіжного центру в Слобожанському. Саме тому вони вже відправили заявку на участь у цій програмі. Адже місія Корпусу миру – якраз розвивати маленькі містечка та села. Ми можемо вивчати англійську мову, живучи із носіями цієї мови. Це дуже важливо, тому що те, що дає шкільна програма, не дуже актуально є в сьогоденні. Проте для цього треба відповідати певним умовам. Без участі мешканців територіальної громади прийняти волонтера зі Штатів буде складно, каже модератор зустрічі. Власне, це і стало основною метою проведення заходу. Нам потрібно знайти в Слобожанській громаді дві сім'ї приймаючі, які зможуть прийняти волонтера з жовтня по грудень в себе в сім'ю, для того, щоб він пройшов цей адаптаційний культурний шок, як його називають, період. Після цього волонтеру ми будемо шукати інше житло. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Інтерактивна розповідь про культуру замовчування. У Музеї українського живопису відбудеться перформанс-марафон під назвою «Хаш-хаш». Це проєкт художниці Альони Загребельної, присвячений Міжнародному дню солідарності жінок. Своїм виступом мисткиня хоче підняти проблематику насильства жінок у сім'ї та зґвалтування. Над проєктом «Хаш-хаш» художниця працювала півроку. Відкривати завісу над дійством не поспішає, мовляв, це складова теми замовчування. Перший перформанс пройде 6 березня о 19 годині на 7-му поверсі Музею українського живопису. В пятницу в 7 часов вечера будет самый первый из серии перформансов. Перформанс под названием «Складна розмова». Проект называется «Хаш-хаш», что в переводе означает «тише-тише». Так что, в принципе, это название характеризует содержание моего проекта в том плане, что культура замалчивания – это когда тебе больно, когда тебе страшно, когда с тобой что-то случилось, а тебе говорят «тише-тише, не рассказывай об этом никому, нам неприятно слушать об этом». И одновременно этим проектом я хочу сказать «тише-тише», как когда маленького ребенка утешают, обнимают. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди від Доброго Еда та, як завжди у четвер, авторська програма Олега Ростовцева «Алів». Я ж дякую всім за увагу, будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.